По-перше, ви знаєте, що в Україні розпочався місячник кібербезпеки? Чули про таке? Тепер чули. От торгово-промислова палата України проводить місячник кібербезпеки. Завтра він розпочинається урочистим засіданням, в тому числі в якому буде приймати участь і виступати Михайло Захарович. Згуровський, ректор, да, університету, як один з провідних фахівців. Можна буде приєднатися до подивитися це в інтернеті. Там буде багато різноманітних заходів, в тому числі і хакатони різноманітні, на яких можна буде прийняти участь, виграти призи. Крім того, чули про кіберспорт? Хто-небудь займається кіберспортом чи ні? Ми чули, але, напевно, ніхто не займається. Нас всі в чаті. Так. Зрозуміло. Зараз вже йде мова про те, що він може стати навіть олімпійським видом спорту. Тобто навіть доходить до цього. І ряд корпорацій вклалися в призи для того, щоб заохотити команди, які виграють в цих змаганнях. Якщо вам це цікаво, я більш детальну програму надішлю вашим старостам, щоб вони могли розповсюдити. Може, якісь заходи місячника кібербезпеки вас зацікавлять. Там буде розглядатися багато питань, в тому числі, і ви можете долучитися з точки зору того, що, як ви бачите, чого не достає в тому змісті вашого навчання, який вам надається, щоб ви хотіли додатково отримати. Це теж надзвичайно важливо. До речі, я дуже вдячний тим, хто заповнив анкети, і буду вдячний, якщо долучаться ті, хто не заповнив. Там ці питання також в різноманітних контекстах проставлені. Це як покращити змістовну частину вашої підготовки. Тепер ми з вами продовжуємо розгляд питання, що таке аналіз ризиків, для чого він є. Так, в когось якісь питання? Якщо є питання, будь ласка, задавайте. І так, перш за все, для чого потрібен аналіз? Для того, щоб розібратися, які ризики існують, і як їх можна мінімізувати. Тобто, в цілому, здійснення аналізу передбачає дослідження, які нададуть відповідь, які небезпеки є, як їх класифікувати так само, як ми з вами розглядали на минулому практичному занятті, небезпеки і загрози, пов'язані з електронним голосуванням. Як врахувати, що саме буде джерелом найбільших ризиків, і як вони взаємопов'язані між собою. І починається аналіз саме з ідентифікації. Тобто складання переліку реєстру небезпек і, відповідно, співставлення їхніх небезпек з елементами ризиків. А елементи ризику включають в себе, перш за все, сутність, тобто подія небезпека і ймовірність її настання і наслідки їх прояву. Ми з вами це розглядали, але про всяк випадок згадуємо. І так, щось може відбутися. Відмова, наприклад, живлення. Ризик цього має на місце, наприклад, 0,3. Наслідки прояву – це втрата інформації. Зрозуміло, да? І таким чином все треба розглянути всі можливі небезпеки події
ймовірність їх настання і наслідки прояву. От. Якщо це стосується актуаріїв або те, що стосується страхових ризиків, там треба ще дивитися на те, як впливають особистість. От, тобто інтереси причетних сторін. До речі, ви знаєте, що коли відбувається, наприклад, зміна керівництва на певних корпораціях, транснаціональних корпораціях, або уходить з життя хтось з яскравих власників, то що відбувається з акціями цих корпорацій на біржах? Вони падають. Вони починають падати. І при цьому цей процес може бути зупинений лише тим, що появиться не менш потужна особистість. Або люди побачать, що гравці спочатку, а потім і люди побачать, що нічого не змінилося або не погіршилося. От. І так, на що спрямований аналіз ризику? Перш за все, це формування цілісної картини всіх негараздів, які викладаються у вигляді цілісної картини ризиків, що загрожують інтересам підприємства, організації, соціально-економічної системи, будь-чого, в рамках чого це розглядається. І далі, коли всі ризики описані, складений їх перелік, тобто здійснена ідентифікація, далі необхідно зробити ранжування за ступенем впливу на діяльність організації. І далі їх за рівнем небезпеки ранжують, але треба не забувати таку надзвичайно серйозну річ. Один ризик може бути дуже-дуже великим, але ймовірність його настання буде не дуже великою, а дрібні ризики, на які можуть не звернути увагу або вважати, що вони, як модно казати, от в нинішніх умовах нижче рівня радару, от, вони можуть нанести шкоду якраз непередбачено, тобто умови невизначеності або неврахування. От. Тобто аналіз ризику повинен нам надати можливість відвернення шкоди. От. І все це співвідноситься. Тобто коли ви підрахуєте, скільки треба витратити коштів на те, щоб відвернути ризики, знизити їх, то ви порівнюєте з тим, наскільки великі втрати будуть, якщо ви ці ризики не будете відвертати. Ну, знов-таки, дуже вдалий приклад, той, який я вам наводив, стосовно протиповітряної оборони. От, всі чули про залізний купол в Ізраїлі? Ну, да. Да. Тобто ця система призначена для того, щоб виявити, образно кажучи, реактивні снаряди, такі подібні тим, які використовуються в реактивних системах залпового вогню, щоб їх виявити своєчасно і перехопити. Але вартість втрат від того, що цей снаряд влучить в якусь ціль, і вартість втрат на його перехоплення, ця система дійсно обґрунтованою її застосування, якщо співвідношення цих втрат буде на користь того, що відвернений збиток буде набагато більший, ніж втрати, які пов'язані з застосуванням цієї системи. От. А тепер скажіть мені, коли ця система ефективна, а коли вона неефективна і навіть затратна і нічого не дасть? Просто з емпіричної точки зору. Досвіді. Ну, если враг не попадает по тебе в любом случае, возможно, или если у тебя нечего ценного, почему может попасть? Коли йдеться про жилі квартали, коли йдеться про життя людей, незважаючи на те, що в них там є система
бомбосховище, все інше. І діти з самого маличку, з дитячого садку, знають, куди треба бігти і як треба рятуватися. От, то ця система, вона дійсно спрямована на те, щоб зберегти життя цих людей. І у разі, якщо напад буде дійсно серйозним, надати їм час на можливість сховатися. От, але там поодинокі снаряди використовуються, розумієте, да? Тобто там не стоять гради, урагани, смерчі, торнадо і прочі, які можуть одним залпом видати 40 снарядів з однієї машини. Зрозуміло, да? От, і вони у часі, їх запуск розподілений, тобто не масовий. Так от, ця система налаштована, по-перше, не на масовий запуск, як система масового обслуговування. А по-друге, вона у разі масового запуску втрати на його перехоплення, на його зупинку будуть такі, що ця система, ну, зможе працювати дуже-дуже короткий проміжок часу, обмаль часу. Зрозуміло, да? Тобто її застосування ефективне лише в певних умовах, за певних умов моделей дій. Тобто тоді, коли кількість застосованих засобів повітряного нападу буде невеликою. І коли я вам розповідав про два підходи до оцінки ефективності систем протиповітряної оборони, вони, ці підходи, стали фактично основою так званої об'єктової протиповітряної оборони. Тоді, коли підраховують, чи ми можемо накрити всю країну повністю такою парасолькою від засобів повітряного нападу. От. Далі, якщо підрахувати кількість засобів, які можуть використовуватися, особливо ті, які на сьогоднішній день називаються безпілотними засобами повітряного нападу, або можливість використання ракет, особливо керованих з великої дальності, з поза меж контролю протиповітряної оборони, то, ну, досяжності, так скажімо, засобів. От, то тоді треба правильно розподілити з точки зору ризики, втрати і обрати правильну концепцію. Тобто система повинна бути адекватна загрозам, і управління ризиками в цьому випадку здійснюється на основі розрахунку, які будуть втрати і які будуть витрати. Тобто скільки витрачено буде грошей, якщо територія велика, але кількість об'єктів, які можуть бути об'єктами нападу, невелика, то суцільно закривати територію недоцільно, а треба закривати, прикривати ті об'єкти, які можуть бути об'єктами нападу. Ну, це зрозуміло, да? От. Тому аналізуються ризики відповідно до, як ми з вами колись казали на попередніх лекціях, і просторових, і часових показників, і втрат, і витрат, і всього іншого. І тоді вже здійснюється їх опис, ідентифікація відповідна, от, ранжування. При цьому серед видів аналізу ризиків розрізняють кількісний і якісний аналіз. От. І тут треба зрозуміти, що якісний – це ми порівнюємо щось з чимось. Фактично це опис джерел, причин, зон ризику. А от опис ідентифікація всіх можливих ризиків. От, ну, ще може бути і виявлення практичних вигод, можливих негативних наслідків, які можуть настати, от, якщо буде прийнято рішення, яке містить ризик. От. А якісний аналіз при цьому дозволяє виділити найбільш значущі ризики, от, для того, щоб потім здійснити кількісний аналіз. Кількісний аналіз для нього вже застосовуються зовсім інші підходи. От, можуть бути детерміністські підходи, можуть бути підходи ймовірнісні, можуть бути підходи
от, які пов'язані з сценарними підходами, тобто аналізом розвитку подій за різних сценаріїв. От. І фактично, це окремі, але невід'ємні один від одного складові аналізу ризику. От. І так, за задачами, які вирішує аналіз ризику, ще раз підкреслюємо, це ідентифікація, оцінювання, прогноз. От. Тому аналіз починають з ідентифікації характерних ризиків, характерних для певного виду діяльності. От. Надзвичайно важливим є не пропустити які-небудь ризики, тому що найменший ризик, який не виявлений або проігнорований за якимись причинами, може привести до краху. Хоча ми потім будемо з вами акцентувати увагу ще на тому, що є так звані ризики, які не можна взагалі врахувати, які не враховуються. Вони от, називають залишкові ризики. Тобто на них залишається, там, кажемо, ну, не знаємо, що це, але такі ризики, вони підпадають під яку модель, хто мені нагадає? Хто всім нам нагадає, яка модель розглядає от такі залишкові ризики, які надзвичайно важко ідентифікувати? От. Модель невизначеність ризик? Так, да, модель невизначеність ризик, цілком правильно. От. І так, ми сказали, що невиявлений або проігнорований ризик – це може бути наслідком вплоть до краху організації. В чому полягає оцінювання ризику? Це перш за все, ну, оцінка – це співвідношення. Наскільки цей ризик відрізняється від допустимого. Тобто ми кажемо, це є допустимий ризик. От ми ж не можемо всі ризики от, прибрати, якимось чином подолати. От, ми можемо лише здійснювати певні дії, вкладатись в кошти, в те, щоб знизити їх негативний вплив. От. І тоді ми повинні задатися рівнем тим, такого ризику, який фактично показує, що він є прийнятним. Його можна, з ним можна співіснувати. Він не завадить суттєвим чином існування організації. Так, це неприємно, але життю і функціонуванню, і отриманню прибутку це не загрожує. От. Тобто вводиться таке поняття, як допустимий ризик. От. Ну, в тому числі він є допустимим і технічно, і соціально при існуючих суспільних цінностях. І тоді ми порівнюємо все розрахований, оцінений показник ризику, ми його порівнюємо з гранично допустимим рівнем прийнятного ризику. От. Таким чином, оцінка ризику полягає у кількісному вимірі фактичного рівня показника ризику. От, і в залежності від цього приймається відповідне рішення. От. Таким чином, метою оцінки ризиків є вироблення рішень, спрямованих на його зниження і порівняння з гранично допустимими, встановленими, розрахованими рівнями. От. Але важливим є не тільки проаналізувати, тобто ідентифікувати, проранжувати, от, і не тільки оцінити ризик, а треба ще і його розглядати в розвитку і його майбутнє значення, і як вони будуть формуватися в взаємозалежності з іншими ризиками. Тобто треба ще здійснювати прогноз ризиків. Тобто оцінку ризиків на певний момент часу у майбутньому. От. При цьому враховуються і тенденції зміни, і умови, і взаємодія з іншими загрозами, а не тільки джерелом
реалізації якої є цей ризик. От. Тобто найбільша проблема, знову-таки, виявити показники невизначеності. От. А невизначеність у нас вмотивована або обумовлена недостатністю інформації або помилковістю інформації. Тобто, фактично, завжди треба розглядати з точки зору того, що інформації може бути недостатньо або інформація може бути неправильною. От. При цьому ми повинні поділяти інформацію на зовнішні і внутрішні джерела інформації. От. І для того, щоб система забезпечення безпечного і ефективного, безпечної ефективної діяльності будь-якої організації працювала гарно, добре, треба, щоб було відповідне інформаційне забезпечення, особливо в сучасних умовах. Тому практично в кожній, навіть невеличкій організації, існує хоча б позаштатна така карманна система розвідки, яка збирає інформацію, оцінює інформацію, співвідносить з діяльністю фірми і надає можливість тим особам, які працюють в цій організації, правильно здійснювати свою діяльність. Які існують методи аналізу ризиків? От. Це питання окреме. І воно полягає в тому, що існує надзвичайно велика кількість методів, методик, алгоритмів, які дозволяють проводити аналіз ризиків. От. І конкретні методики аналізу, вони визначаються як наявністю інформації, так і типами і видами ризиків, які аналізуються, і особливістю діяльністю об'єкту ризику. От, тобто вони розглядаються системно, комплексно і у взаємозв'язках. От. Тому перше, загальною є задача визначення допустимого рівня ризику, тобто є ті задачі, які незалежно від об'єкту ризику, незалежно від конкретної методики аналізу, специфіки вирішуваних задач, от, завжди мають місце. Це перша задача – це визначення допустимого рівня ризику, стандартів безпеки обслуговуючого персоналу, населення, яке проживає в зоні об'єкту ризику. І в нинішніх умовах це захист навколишнього природного середовища. От. Друге, визначення допустимого рівня ризику відбувається в умовах недостатньої, неперевіреної інформації. От. І особливо це стосується інноваційних технологій, високотехнологічних, різноманітних досягнень, нових технологічних процесів, нової техніки. Завжди, коли з'являється нова техніка, ну, скажімо так, кількість надзвичайних ситуацій і різноманітних травм, травмування, воно зростає, от, незважаючи ні на які заходи техніки безпеки. От. І всі ці задачі аналізу, вони так чи інакше пов'язані з вирішенням імовірностних задач, в рамках яких використовуються методи і теорії ймовірностей, і матстатистики, і теорії ігор. От, тобто все це базується на ймовірностному підході. От, і ці задачі є багатокритеріальними. Тобто вони є компромісом між різними сторонами, от, зацікавлені в певних результатах в умовах дії великої кількості різноманітних факторів. Тому аналіз ризиків – це процес вирішення складної задачі, от, яка потребує при своєму рішенні різноманітної інформації, яку треба систематизувати, зібрати, от, систематизувати і розкласти по відповідно
за природою, за походженням, за напрямом, за середовищем, за всіми іншими аспектами. От. І тут треба аналізувати в комплексі і технічні аспекти, і економічні, і соціальні. От. Ну, в нинішніх умовах, мабуть, ще і політичні фактори. От. І в цілому аналіз ризику повинен перш за все дати відповідь на ряд питань, коли ми оцінюємо. От небезпека. Що поганого може статися? Це ми ідентифікували. Далі. Як часто може це відбуватися? Аналіз частоти. І які можуть бути наслідки? Оце три питання, на які необхідно надати відповідь в процесі аналізу ризику. От. І при цьому ще раз наголошую, що основний елемент – це ідентифікація небезпек. От. Тобто їх треба спочатку виявити, вказати, до яких негативних наслідків, тобто що поганого може статися, от. Вони можуть привести, і відповідно далі оцінити в просторі і в часі ці можливі події. Якщо ми розглянемо в цілому порядок дій по аналізу ризику, то ми можемо сказати, перше, це планування організації робіт, тобто не можна здійснювати аналіз ризиків без чітко сформованого плану і організації діяльності всіх задіяних у цьому питанні осіб. Друге питання – це ідентифікація небезпек, яке включає виявлення небезпек і попередня їх оцінка, характеристика. І далі, коли ми виявили небезпеки, оцінили їх, ми повинні далі що зробити? Оцінити їх з точки зору наслідків, які можуть бути, і втрат, які ці наслідки, з якими ці наслідки пов'язані. Тобто ми повинні будемо оцінити, от, наскільки це пов'язано з розвитком, а ви знаєте, що ризики, вони завжди треба їх розглядати не в статиці, а в динаміці, от, наскільки вони є небезпечними. От, і далі оцінка ризику. Це аналіз частоти тих чи інших подій, можливості їх настання, аналіз наслідків тих чи інших подій і аналіз невизначеностей, які є, тобто що ми не можемо врахувати. Все це є основою для розробки рекомендацій по управлінню ризиком. Скільки вкладати, во що вкладати, яким чином запобігти, яким чином знизити ризики. От. Тобто це системний підхід. Так, які є питання стосовно розглянутого матеріалу? Добре, тепер ми з вами більш детально розглянемо методи, які застосовуються. Ви пам'ятаєте, в таблиці було 4 групи методів. Перший – феноменологічний метод. От, він передбачає, що є фундаментальні закономірності, от, які впливають на реалізацію тих чи інших ризиків, тобто певні феномени. От, і на сьогодні їх навіть почали об'єднувати в рамках нової наукової дисципліни. От, і вона включає і фізику, і хімію, і механіку катастроф. От, тобто теорія катастроф. Цей метод, він широко застосовується, але він має і певні обмеження. Він кращий при тому, що є високий потенціал безпеки різних типів потенційно небезпечних об'єктів, от, але він є малопридатним для аналізу розгалужених аварійних процесів, розвиток яких залежить від того, що формуються ланцюгові реакції.
Детерміністський метод передбачає аналіз послідовності етапів розвитку аварії, починаючи від вихідної події, через послідовність передбачуваних стадій відмов, деформації і руйнування. Тобто це каскадні процеси, взаємозалежні, але цілком зрозумілі і ті, які можуть бути описані. Моделі, як правило, надзвичайно складні. Використовуються і імітаційні моделі, і різноманітні підходи, в тому числі і аналітичні. Але все це передбачає надзвичайно великі складні розрахунки. Але при цьому є і наочність, і є можливість чітко побачити, в якому місці що треба передбачити. Тобто, знаєте, от з практики завжди є такий цікавий момент. Тобто пишуть всі-всі-всі ситуації, їх повністю проаналізують, по кожному сценарію випишуть порядок дій, кому що треба робити. І на практиці, врешті-решт, виникає та ситуація, яка, здається, от, ну як її не передбачили, але виникає та ситуація, яка не передбачена. І потім треба якось її хоча б якимось чином підтягти до того, що було вже описано, досліджено, оцінено. От. І так, детерміністський підхід, він широко розповсюджений, він достатньо точний, його недоліком є складні розрахунки, от, і існує потенційна можливість втратити з поля зору дуже важливі послідовності подій. От, тоді, коли розглядаються події, які реалізуються нечасто. От. При цьому, якщо вже вдаватися до цього підходу, то моделі, які описують процеси, події, повинні бути достатньо точні. От. І близько, ну, враховувати фактично всі фактори. А це потребує і великої уваги, і трудозатрати дуже великі, і даних кількість велика. Тому цей метод обмежується ще і кількістю операцій даних, які треба зібрати, і операцій, які треба провести. Хоча в умовах, коли з'являються все більш потужні обчислювальні засоби, цей метод не втрачає своєї популярності. От. Ну і теж треба проводити велику кількість різноманітних експериментів. Ймовірностний метод аналізу ризиків, він менш працезатратний, і він побудований на тому, що проводиться розрахунок відносних ймовірностей того чи іншого варіанту розвитку процесів. Тобто все базується на розрахунках ймовірностей. Це і ймовірність негативних подій, це і їх ланцюжки подій. От. Але моделі при цьому можуть бути спрощені у порівнянні з детерміністськими схемами розрахунку. І основні обмеження теж пов'язані з недостатньою кількістю відомостей про функції розподілу параметрів. Тобто, якщо достатньо інформації, щоб можна було закон розподілу і функцію розподілу отримати, тоді ці методи працюють набагато краще і точніше. Якщо недостатньо або закони розподілу були недостатньо точно описують події, тоді точність цих методів втрачається. От. Ще один великий клас методів – це так звані експертні методи. Ми з вами будемо розглядати. Це велика кількість різноманітних методів експертних оцінок, які базуються як на змішаному підході, тобто тоді, коли експерти проводять оцінки на попередніх розрахунках, на основі попередніх розрахунків. Є такі, які базуються на досвіді, є методи, які передбачають складне моделювання, а потім оцінку експертів. От, ну, мабуть, ви вже чули і метод аналізу ієрархії, або метод Сааті, і метод Делфі, от, і багато інших. Їх достатньо багато різноманітних методів експертних оцінок. Ми будемо розглядати окремо їх сукупність, особливості,
От, всі позитивні, негативні аспекти, ну, тобто сильні, слабі сторони цих методів. Але вони застосовуються найчастіше. От, і вони показують достатньо високу ефективність. От, серед них можна виділити от, з точки зору саме методики ідентифікації, оцінки прогнозу ризиків, їх можна поділити на групи. Це статистичні методи, ймовірносно-статистичні методи, теоретика ймовірності, евристичні, от, які засновані на використанні суб'єктивних ймовірностей. Тобто тоді, коли це вже пов'язано з експертами от, і їх оцінками. Тобто вони здають, яка ймовірність тієї чи іншої події, на їх погляд має місце. От. І в загальному вигляді аналіз ризиків може уявити і представити наступною схемою. Тобто є етап виявлення невизначеності у поводженні системи, от, визначення показників, що характеризують невизначеність, виявлення ризикових факторів невизначеності, оцінка ризиків на основі методів вимірювання ризиків. От, далі, якісні методи оцінювання, якісне оцінювання, кількісне оцінювання, прогнозування. І на основі цього на восьмому етапі здійснюються заходи, розробляється, що необхідно здійснити для того, щоб управляти ризиками. Тобто їх запобігти або зменшити негативні наслідки. В цілому ми розглянули матеріал сьогоднішнього заняття, які є питання. От, стосовно аналізу, оцінки ризиків, ідентифікації ризиків, от, їх ранжування, а також методів обробки даних, які от, можуть застосовуватися. Є питання? Тоді на самостійну роботу завдання – це ознайомитися з текстом лекції сьогоднішньої на ресурсах платформи Moodle. Далі, вам всім розіслали задачу, яку ми з вами розглядали? Так, всім. Тобто у всіх є. Ви подивилися, оцінили. Розібралися, що таке профіль ризику, да? І готові його побудувати, розрахувати і побудувати. Там практично всі дані є, і навіть половина задачі просто вирішена, щоб вам спростити вашу роботу. Залишилося найпростіше. Зробити розрахунок, задати крок зміни ймовірності тієї чи іншої події, і відповідно до цього оцінити ризики. Зрозуміло, так? Да? Так. Є в когось питання чи ні? Стосовно задачі. Добре. Так, у нас залишилося менше хвилини. От, якщо в когось є питання, будь ласка, звертайтеся за телефоном по електронній пошті. Якщо кому-небудь потрібна консультація або більш детально розібратися в матеріалі, який ми з вами розглядали. Якщо ні, всім бажаю гарних вихідних і до наступної зустрічі. На наступному тижні у нас з вами буде в тому числі і практичне заняття. Ще на наступному тижні також великий форум буде проводитися по кібербезпеці рядом провідних гравців ринку в цій сфері.